Так. Давайте позовите со мной старшего, чтобы он со мной рядом стоял, чтобы мы быстренько всех пропускали. Позовите старшего группу, мы с ним провели как раз договоренность, как это, чтобы все быстро было. Николай! Открыто бы нас. Мы тут не можем. Смотрите сюда рядом со мной, чтобы быстро все пропустить, хорошо? Давайте, чтобы быстро все прошло, чтобы выключено. Если какие-то проблемы, чтобы сразу же. Можно подавать? Давайте, да. Шуденько проходим, давайте. Не можем. Строй що, очистки чи позови? Конечно. Шукують кожного, хто проходить. Молодцы!
шукає кожного, хто виходить з табору. Фотографіруйте, я просто проходяю. Проверка. Кетчуп і то їм звинить. Вибачте, ви заважаєте. І ви мені заважаєте. Я працюю. Я теж. Чого там, скажи пару слів. Та пару слов. Ганьба. Ганьба владі. Вона, скажімо так, от правоохоронні органи, хлопці. То есть, по сути, вот эти, что там, да, как они считают, что там, они позорят и себя, они сталкивают нас с полицейскими. Ну, на самом деле, это ганьба. Цивильна Украина? Нет. Это они пытаются загнать всю Украину в рабство, в полное рабство. Они повышают себе зарплаты. Это повысьте вот структурам зарплаты. Сделайте, чтобы все честно. Чтобы воры, которых пакуют, сидели в тюрьме, а не отпускали под залог. Чтоб сидели в тюрьме с конфискацией всего имущества. Слава Украине! Не надо, не надо. Олеська, розкажіть, як вам обшуки, які проводили щойно там? Байдуже. Я не боюсь обшуків. Не боюсь. Що ви можете сказати про такі дії влади? Дія влади не праві. Дія влади наша не права. Зумієте, вони оці всі поліціянти. Всі вони прийшли за народ, а не за отих олігархів, котрі наживаються на нас з вами, кстати. Да, я не за того в АТО була, щоб оце от. Бо буде треба піти з оружием, я і на них піду з оружием.
Так, да, буде навіть на них підозру. Тому що вони повинні мене захищати, а не отих крахоборів. Не мене, тобто, а народ. Народ повинен захищати. Бо як треба стріляти в нього, я й в нього стріляю. Ніколи в житті, ні в одній країні поліція не переходила на сторону народу. Ніколи. Ні в одній країні. Поэтому ми з ними враги навсегда. В Румынии так и зробили. Ніхто з них, как бы не говорили, ніхто не приїхав. І Чаушеску вбили, і всі їхні олігархи. Поэтому призываю, щоб вони перейшли на За що ви йдете? Выхожу свободный проход через Грушевского, я выхожу на улицу, меня останавливает быдло вот это вот и начинает обыскивать. Покажи мне сумку. Это у меня в портмоне 20 гривен, чтобы эта двадцатка пропала. Сволочи позорные. А це ж таке. Я її сфотографувала. Вони не лише сумки перевіряють, вона просто... Вона шокує. Давай зараз мене по карманам шарити. Ні, так вона отакує. Чого раді? Чого раді? Ти, бидло, будеш мене обіскувати. Покажи свою сумку. Іди отуди. Це унижительно. Розкрой свою сумку і покажи. Почому ти за що мене обіскували? Чого раді? Щоб мені... Щоб мене в моєму місті, я йду просто так, вони мене обіскували. За що? Я Полькин. Я буду в фильме с Мальвой Валенкой. Я говорю, командир на мапу батальон. Thank you.
А тепер так, почекай. Я зразу попереджаю. Ви знаєте правду цього правила поводження? Ви знаєте, що якщо я зараз знімаю зброю, то буде зчастя мілкого поліванства. Покажи зброю, що можна йти, що ви знаєте. Я зразу кажу, я зразу попереджаю, то на вашу вимогу. На вашу вимогу покажу, хочете слідчі, ми зараз руками. По руками, блядь, я буду рішати, а не ви будете розказувати поліцейському. Ну, опусти пістолет, там сходи. Це просто зробіть, як коротше, так все, номер так збігається. Так куди, що можна носити нас? Ні, так на сахар, тільки на сахар. Ні, не йди на сахар, зараз оберемо нормально. Я зараз машину залишу. Зараз оберемо машину, дай ми вимагаємо. Що вимагаєте? Що вимагаєте? А він куди йде? Він проходив, блядь, буде. Зараз проведемо машину. Я його в машині лишу, я проведу. Машина з якої сторони? Але машина, як я його можу в машині лише збираю? Де ви оберігаєте? Ну, для самооборони. Будь. Що? Залиш його. Хочеш, давайте проведемо. Такого ще в шухера не було. Лохи шукають на людях. Так, ну потухли. Шо в машині, да? А? Шо в машині? Да ні, кажу, оставлю, що в машині. Семен, там, там... Дерном, наверное. Отдай мне ее, сказал. Ты можешь отдать? Ну, я буду. Руки отдаю. Вы мне указываете, что будет. Вы точно, что будет? Вы точно мне указывать ничего не будет. Водя, передай зброю. Шановні, ви як власник зброї, я вам радив просто вже піти і закінчити, а не закручувати провокацію. Він просто сам. Так, а при чому тут сильніше власника зброї? Я не хочу зараз... Я не хочу зараз Так, там нам случилось, що стоїть. Показав дозвіл, все, виникає до якусь машину прилітати, якусь слідчу оперативну. Покажіть мені дозвіл. Нам вже перевіряли дозвіл. Тільки що ви зараз самі сказали, що йдете в машину з власною зброєю. Дозвіл покажіть. Є дозвіл. Звіли номера зброї, все. Номера совпадають? Да. Покажіть, будь ласка, руки. Ну, сюди. Знаєте, да? Спасибо большое. Так, де номера? Шутки, хорошо, не буду допустить. Это другой вопрос. Вы проверили номера? А? Это, ну, на